Друзі, привіт! До вашої уваги лот з товарами для Хеллоуіну. У лоті 50 одиниць, костюми для дітей та дорослих, аксесуари та декор. А надувний декор у лоті, різноманітні фігурки, їх 4 різних, такий кістячок, кажанчик, черепок і Франкенштейн. Такі елементи, LED. Сумочки для цукерок, їх 3 види. Колготи для дітей та дорослих. Колготи на дівчинку 8-10 років, на 10-12 років, жіночі у розмірі S, маски, різноманітні обручі, капелюшки, є парик. Різноманітні заколки. Резинки для волосся. А далі костюми. Костюм для тваринки, для собачки. Такі крильця кажанчика, вони на липучці. Розмір XS. Дитячий костюм, розмір 110-122. Костюм мумії. Жіночий костюм, розмір S. Чоловічий костюм, розмір XL. Два костюми для дівчинки на 4-6 роки і на 7-10 років. Такий універсальний костюм на 8-10 років. Та наклейка. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів. Це інформація під відео. Всім дякую за увагу!